Наостанок мушу поговорити про е, таке поняття як колабораціонізм. Поясню, чому я хочу про це говорити. Визначення дуже просте, і воно повністю дає розуміння, кого я маю на увазі. Е, це співпраця населення або громадян з ворогом в інтересах ворога загарника на шкоду державі. Я завжди собі даю запитання, як ставитися до всіх тих, е, хто цим займається. Вони себе називають жертвами, вони себе називають я ні причому. Вони хочуть від України мати українські пенсії, українські зарплати, їздять там раз в місяць в українські банкомати, знімати собі українські гривні, при тому сидять на рублях, живуть в ДНРі, займаються підривною роботою проти України, не протестуючи проти того, в чому вони опинилися. От питання: як їх назвати? Бачите, я не знаю, як хто, От якби ви мене запитали, я би в Україні запровадив закон про колабораціонізм. Хто для мене ці люди? Я думаю, так може поставити запитання кожна свідома, патріотична українська людина. Хто для мене ці люди? А знаєте, як я би зробив? Я би розділив питання власне, території і населення. І я, власне, цю вікторину, яку я так, ну, це так пафосно можна назвати вікториною. Це питання, яке я поставив кількома хвилинами раніше в нашому ефірі, я б його знову повторив. Так все ж таки, ви за території чи ви за людей? А я би повернув території і не повернув би жодного з того півтора мільйона, чи скільки там лишилося людей, як безнадійно зіпсутих зомбі. Кидайтеся в мене чим хочете. Пишіть в коментарях, що хочете. Я, я так вважаю. Мені здається, що сам факт наявності в людини, паспорта ДНР, повинно бути абсолютною підставою, вичерпною, позбавити громадянства цю людину. Я думаю, що якби як я робив, я б не на правах Путіна, як це робить наш зелений наполеончик. Не на правах днр лнр як він це робить, а на правах України, я би, знаєте, як поставив питання? Територію повертаємо. Але всіх людей, які стільки років плескали в долоні за Харченку, позбавити українського громадянства на підставі державної зради, на підставі набуття громадянства, хай не визнаного, але окупованої території, якщо ти маєш на руках ДНРівський, ЛНРівський паспорт. Автоматично рішенням Українського суду таку людину, а для мене це нелюдь. Треба позбавити українського громадянства. Якщо ти хочеш назад вернутися в Україну, то, будь ласка, пройди цілий, цілий, такий, цілу систему фільтрів по поверненню до громадянства. Це означає, що тебе повинно провірити українське СБУ, а не СБУ Баканова Зеленського на предмет. Колаборації на предмет підтримки леонерівської дійсності, на предмет всіх твоїх ВКонтакті і Фейсбуки пропісочити, що ти там говорив про хунту. І, будь ласка, унеможливити повернення українського громадянства таких людей, тому що якраз в тому і полягає, як на мене, план Путіна. Він хоче нам не території вліпити. Тому що що таке територія? Там вже нема нічого, люди добрі. Ви будете по 5 мільярдів в рік доларів вкладати в відродження затоплених шахт розбитих міст, де в навіть ширі не живуть. Що ви повертаєте? Ви повертаєте власне, людей, досумуйте півтора мільйони до голосування за Шарія, за Бойка, за інших регіональських недовідків. Ось що хоче Путін і робить руками малоросійського президента України. Вони не території нам вертають. Вони нам вертають цих людей, які будуть в вигляді троянського коня, нам постійно псувати будь-які вибори голосуванням за відвертих українофобів. Вони будуть нам, власне, ну не те, що псувати, вони будуть унеможливлювати будь-який розвиток України в бік Європи. Тому я власне кажу, навіщо нам повертати і давати українські паспорти тим людям, які щиро ненавидять оцей паспорт, цей прапор. Я бачу ці кадри, я не знаю, чи ми їх знайдемо, де ці Агалтіли є наші саграждані палили українські прапори і топтали українські паспорти. І зараз ви їм дасте право голосу на виборах? Зараз ви відкриєте їм обійми і скажете, обніміться, брати і сестри. Я не знаю, якого гонору не треба мати, яким треба мазохізмом страждати, щоб взагалі власне, не ставити жодних вимог. Перед поверненням тих територій, не територій, а населення, яке давно вже зрадило свою країну. Тому, от власне, колабораціонізм для мене, чи закон про колабораціонізм, був би дуже правильним виходом позбавити одним махом від дитини до старого, повністю все населення окупованих територій, позбавити українського громадянства. Хочуть вернутися, будь ласка, українська мова, українська культура. Розуміння, в яку країну ти вертаєшся, вся країна європейська з безвізом, а не друга Білорусь і не друга Росія, тоді можливо поговоримо. Тому що мені здається, що ця безпринциповість, оце невиставляння критеріїв і вимог перед тими, хто просто точить на тебе ножа, це є абсолютно ну, нелогічно, неблагородно, нерозумно і навіть шкідливо. Для чого я це все вам кажу? Не справа в, в мирі, справа в тому, якою ціною він пізніше забере ваше майбутнє. І мені здається, що про це має думати кожна людина, яка не повинна ловитися на красиві, гарні, е, гарні лозунги. Е, у нас проблема дуже проста. У нас є проблема з цим населенням, і треба з ним щось робити. Будете мати час, ви просто подумайте про це, і ми зустрінемося з вами рівно через тиждень. Всього доброго, до побачення.